Якось ми ніяк не можемо проснутися. Один Тофік у нас буде завжди. Де Тофка? Ну чу, господи, обісрав усе, що можна тільки. Батько там, каже, ніжний, він у нас такий бекав щось, витирав. Ох і ти парень, ох і ти даєш шість. А це, в принципі, справжній ранок середи. Тут у нас кофійочок, чайний пакетик. Тому, коли не можете вирішити, що ви хочете чай чи каву, колотіть як віком. Усе абсолютно разом в одну кружечку. Ну, чесне слово, чуєте? Обратно оці трактори гудуть. Хоч бери, виходь сюди на трасу, тормози і проси, дядько, дай покататися. Чесне слово, блін. Так, Даша вже залезла у школу, переодягнула домашній халат, встигла його вже обльопити, все як треба. Халат, носки і тапочки. Кохвильочок наколотила дівчаточка і вийшла першим ділом на вулицю. Ну, знаєте, це ж обход території. Ми вже реально третій день не можемо потрапити до батьків. То, коротше, щось у нас перебувається у чоловіка справи. То батьки, коротше, кудись теж здиміли, бо зараз мама ж лікується, то по лікарям ще ходять, коротше, там не процедури, ну таке. Сьогодні вже домовилися точно поїхати, бо батько хоче ще чохливо це на машину одягнути, ну, на сідушки, да, саме. Артем уже готується морально і фізично, бо тато мене, знаєте, таких великих габаритів, він особо там не нагнеться. Ну, Артема теж вже гарбузик такий нормальний, но, ну, коротше, трошечки допоможемо там, побудемо у батьків, а потім уже і все. Даша зараз, знаєте, на групу подовженого дня не ходить, то час пролітає просто неймовірно. Дівчат, ви подивіться, яке небо. Ну от піднімаєш голову, реально дуже красиво просто. Ну оці хмари, ну як намальовані вони. Гарно. Я зараз шведесенько зроблю суп, таку юшку, де я кажуть. Вчора купила стейк тушка щуки. Кілограм виходить 300 гривень. Йопарний театр. Це та щука, яка, поняли, в наших ручках ходить. Так, отакий шматочок буде, і отакий зараз наварю це все діло. Учора на вечір і ще дівчата, я не знаю, якого Беня мене, звісно, потягнуло, залізла в інтернет і почала читати за оце все харчування, за шкідливість ковбас, коротше, на організм, що воно викликає і тому подібне. До півночі не могла заснути, ви вірите? Згадувала ото пів шматка отої ковбаси, які колись їла. Блін, ну навіть отак вміють страшно. Казав мій батько, це ж я вам розказувала, да, за ковбасу, що якщо хочеш бути здоровим, треба їсти те, що ти не любиш. Ну це так, ми ж звикли, знаєте, до всього такого, ну що, сосісочка зранку, правильно? На що ж мені? Після вчорашнього, я ж кажу, я там не читалася, щось не хочеться. Сьогодні буду читати про солодощі. Може так, знаєте, і хоча обидві одесу. Так, зараз доварюю супець. Я вкру морку, бо цибулину прям так, коротше, кинула, бо Даша ж у нас у той Шерлок Холмс, знаєте, потім вичисляє, коротше, де там цибуля та плаває. Свій календар, витягую листочки, і тут дівчат, в мене таке питаннячко. 31 березня, що я пропустила зі світлим святом Великодня? Що це? Що я пропустила, дівчат? А в цьому календарі де вони? Давайте шукати. А ось що, дивіться. Тут що було написано? Де?
29, 30, а тут що, 31 не було? Так. 23, йошкін день, де воно? Ну, в другому Великодня не було. Коротше, що, вже все? Вже посвятили все? Пасху можна не пекти в цьому році. Так, 3 грудня. Оп. Придбай собі річ, яку так давно хотіли. Час дати волю своїм бажанням. От я казала, що цей календар дуже-дуже хороший. Чому ні? Ну, тут ми квітнемо в другому календарі. А тут ідемо здавати макулатуру. Так, доварюю, дівчата, і зараз перебираю рибку від кісточок. У мене взагалі, чесно кажучи, до риби, дівчат, просто панічний страх. У дитинстві ми дуже часто їздили на дачу, там могли ловити, коротше, рибу і жарили оці карасі. Мене мама просто страшенний їх любитель, а там мілкі кістки. І ми, коротше, поїхали ж, я їла ті карасі. І в мене виходить, що кістка застрягла у горлі. Я вам кажу, ну, це вечір, це за містом ми знаходилися, мені його й витягували. До речі, я жувала, оце, знаєте, дуже часто кажуть, треба жувати шкоринкою із хліба. Насправді вже, коли я попала у лікарню, да, тоді другий раз, коли кісточка застрягла, то лікар сказала, що ні в якому разі не можна жувати, тому що ви обламуєте, виходить, цю кістку у горлі, да? І потім її реально неможливо витягнути. Був такий період, що я взагалі, коротше, рибу не їла, особливо річкову, тільки морську було. Ну, зараз усе, я ж кажу, взяла, то так гарненько перебираю і все одно. Я карасі оці не їм по сей день. Ну, от я вам серйозно кажу, наскільки ми були, їздили до лікаря витягувати цю кістку просто тричі. Тричі. Уже я і з Артемом теж була тоді, і він мене возив, коротше. Це вже другий раз, коли та кістка застрягла. Ну, я вам говорю, це, і вона її там витягувала з тим горлом, я там уже і бекала, а потім сказала, що вона, коротше, перегниє, каже, хай вона там буде. Ну, в принципі, знаєте, дискомфорт, коли ти це все відчуваєш, і надерла горло. Ну, оце так.